учасниками громадських організацій, вимагалися кошти у підприємців за нестворення перешкод при будівництві багатоквартирних будинків шляхом організації акцій протесту, ініціювання звернень до контролюючих та правоохоронних органів щодо можливих порушень при здійсненні будівництва. На підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України вказаних осіб затримано. На даний час вирішується питання про направлення відповідного клопотання до суду та обрання запобіжних заходів.